Автомобіль BMW X5. Проблема і хвороба X5, в принципі, у всіх кузовах – страшний скрип в багажнику. Сьогодні хотів показати, яким чином вдалося вилікувати скрип в багажнику. В мене він почався після першого місяця, як тільки ми забрали автомобіль із салону. Шукав, я довго шукав 2 місяці, їздив до офіційного дилера, хлопці намагались, там щось клеїли, підтягували, регулювали, але проблема так і не зникла. В цілому проблема виникає, коли кузов йде на скручення, десь ви виїжджаєте на бордюр чи по ямах проїжджаєте, страшний скрип. Хотів би показати всі елементи взаді багажнику, які скриплять. Відповідно, щоб видалити скрипи, нам потрібні ось такі інструменти. От такі от щипці, просто народно можна назвати це якимось газовим ключем. Простий олівець, ніж канцелярський, звичайна ізолента, але вона тканинна така. Нею ще оце от дуже якісна ізолента, нею якраз замотують електропроводку в таких автомобілях, так? Всередині. І от така лента, яка називається антискрип. Вона така, от бачите, з однієї сторони липка, з іншої вона така трішки товстіша і тканина, як войлок. Далі я покажу, де скрипить. Скрипить раз. Оці верхні на дверях, верхні петлі, коли входять і впираються знизу в пластикові ці штуки. Бачите, тут наклеєний антискрип. Аналогічно з тієї сторони до цієї пластикової коробки скрипить верхня металева петля. Далі. Пункт номер 2. Скрипить ось цей замок, тобто оця петля, яка входить в нижні двері. Тобто її теж зараз я розкажу, яким чином регулювати, аналогічно з тієї сторони і отут. Плюс далі тут ще є замок цей і ось тут зверху петля, яка входить в той замок. Отже, по порядку, що треба робити? Перше, ви відпускаєте оці от болти. Хтось один, потрібно 2 чоловіків, хтось один втискає оцю двері, ви закриваєте. Хтось один ззовні тисне на двері, інший закручує до відказу оці от 2 болти. Аналогічно з тієї сторони потрібно зробити. Відповідно, що ви цим зробите? Ви виставите оці петлі максимально якраз міліметрово для того, щоб двері закривались. Далі берете отаку прекрасну ленту антискрип, відрізаєте шматочок і обмотуєте в 3 місцях. Бачите як. Воно поки що, воно от другий місяць вже їздить, нічого йому не бракує. Аналогічно з цієї сторони. Далі, що ми робимо з цим верхнім замком? На цей верхній замок не можна намотати антискрип, бо він занадто товстий. Через те у нас є звичайна тканинна ізолента, міцна, якою я казав, змотують проводку в автомобілях. А ось тут вона замотана. Бачите, вона вже трішки протирається, але це вже другий місяць минає. Я сподіваюся, що там раз в квартал доведеться. Далі. Беремо ось такі штуки, але я не рекомендую це робити самостійно, краще їхати на сервіс. Чіпаєте ось тут і намагаєтесь вгнути трішки всередину. Для того це має бути дуже-дуже міліметрово. Бачите, отут воно притирається. От якраз чуть-чуть вгнути, для того, щоб воно менше було тертя об оці штуки. Теоретично ще ці штуки можна регулювати пластикою всередині. Але знову ж таки, їх можуть регулювати на сервісі, вам не рекомендую. Тут знову ж таки наклеєний антискрип. Ізолента, ця, яка не дозволяє скрипіти. Далі, саме основне і найбільше, що скрипить, це оця от верхня кришка пластикова, вона рухається десь там 2-3 мм, ходить вверх-вниз. Для цього нам потрібен графіт. ВДшка допомагає на 1 день, графіт допомагає. Ми беремо отакий от олівець, звичайний простий олівець. Беремо звичайний канцелярський ніж. Потрібно настругати от стільки, можливо, набагато більше графіту. Беремо цей графіт, замотуємо і легенькими рухами от сюди засипаємо всередину. Потрібно засипати всередину, щоб графіт війшов туди і туди. Протерти. Відповідно, зараз ви от можете не чути, там місяць назад воно просто неймовірно рипіло і скрипів пластик. Можливий ще варіант зняти абсолютно всю цю пластикову кришку, відкрутити ось тут 6 шурупів, зняти всю пластикову кришку і всередині проклеїти. Я поки що до такого не вдавався, але можливо, якщо мій графіт мені не допоможе, але принаймні 2 місяці їздить і він допоміг. 2 місяці, ніяких більше скрипів в багажнику немає, тобто абсолютно всі замки
Довелось замотати антискрипом, плюс просипати графітом замок багажника. Але працює прекрасно.